Вітаю, з вами секретні матеріали. Я Євген Плінський. Ми починаємо. Минулого тижня ми присвятили наш випуск темі домашнього насилля. Ця складна тема мала такий резонанс, що ми вирішили її продовжити. Тим більше сьогодні, 2 жовтня, Міжнародний день проти насилля. Героїня нашого минулого випуску Олена, яка разом із сином потерпіла від рук чоловіка-тирана, тоді відмовилась розказувати на камеру подробиці свого жахливого життя. Але тепер вона виходить на екран. Чому вона терпіла знущання чоловіка, на що сподівалася, коли він лупцював рідного сина? Та як насправді змогла вирватися із страшного полону домашнього тирана? Вперше на всю країну вона розкаже про це сама. Дивіться. Я тебе вбивати буду! Ти отсюда уйдеш, тільки на кладбище! Я тебя породил, я тебя убью! Це Олена. 3 тижні тому жінка з 2 дітьми ледве врятувалася від чоловіка-тирана. Он говорит, сейчас я вас тут всех прикончу. Розлючений домашній тиран відгамселив дружину та здійняв руку на сина. У нього травма голови і забиття грудної клітини. Різана рана руки. Із Михайлом, так звати чоловіка, Олена прожила 15 років. Я довго, скажімо так, терпіла, мірилась з определеними його чертами характера, отношення ко мені, отношенням к дітям. Ну, намного, скажімо так, закривала глаза. Понимала, рядом просто монстр, который сел вот на шею. Вперше Михайло підняв руку 3 роки тому. Він мені почав з 2-го етажа ногами спіхівати з лестниці. Я ж давай как бы, ну, упиратися. Получається, затащив в дитячу кімнату, ну, при дітях, ногами колотив там вниз живота. Тобто там поставали синяки, які півгода там вони поки сходили. Олена вже тоді звернулася до правоохоронців. Я на следующий день, уходя на работу, я поехала не на работу, я поехала в РОВД, написала заявление, судмедэкспертизу поснимала. В общем, факт это зафиксирован. Але на цьому справа і закінчилася. Ні, мене не визивали. Ну, я так розумію, його теж ніхто з ним, навіть без цього, мабуть, ніякого не проводив. Тоді Олена не втекла, бо боялася за дітей, адже чоловік постійно погрожував. Завжди мене тримав в цьому плані, що я тобі дітей не дам, і ти відсюди уйдеш тільки на кладбище. І ні на мить не залишалася сам на сам. Я сама нікуди не виходила, тобто він завжди зі мною. То, щоб я нікуди нікому не пожаловалась, нікому нічого не сказала. Останній рік був особливо важким. Пиво, вино, как говорится, домино, телевизор, все. То есть вот это круг, скажем так, занятий человека. У день трагедії чоловік був не в гуморі. Йому не сподобалася вечеря. Просити новий гарнір чоловік вирішив за допомогою стусанів. Я картошку вже їв, а макарони, типу, з риби я не буду. Вот это тут зацепився, не понравилось йому, що значить я не собираюсь нічого йому готовити. І подошел, вот начал меня на кухні прям... по голові руками бить, знає, що у мене там інсульт був, да. Цього разу терпіти не було сили, і жінка набрала 102. Міліція попросила, ви можете його забрати? Ні, типу, состава нет. Зворачуються, їдуть. І тільки на поліція поїхала геть, чоловік Олени озвірів. Ми тільки заходимо домой, і він мені говорить, що в міліцію захотіла поіграти. Ну, зараз, короче, я тебе тут уже убивати буду. Захищати маму вибіг 14-річний син Олени, але батько дитини не пожалів. Цілінаправлено до сина, ну, при этом как бы сказав, що вот я тебя породил, я тебя убью. І он в это время уже, коли двери открывается, слышит, що приїхала міліція, он тогда берет бутылку вина і хлопнув ребенка по голові. Я не знаю, зачем это было сделано, возможно, с какой-то целью всю вину потом переложить на меня. Сьогодні Олена з дітьми переховуються від чоловіка і намагаються відійти від стресу. Далі, як нам з цим жити, теж непонятно. У кожного в пам'яті неприємні спогади. І я хочу, щоб це вже все швидше закінчилося. Для мене його вже немає, і для дітей теж. У той час кривдник намагається звинуватити в усьому саме Олену. Він, значить, написав, що я на нього напала. З дитином ми навіть вдвоєм напали на нього.
значит, избили его несчастного. Зараз цією справою займаються правоохоронці і обіцяють ката покарати. Але не подумайте, що Україна чимось унікальна в цьому питанні. Такі домашні нелюді є у кожній країні світу. Але проти них у світі є дієві інструменти. Світовий досвід у боротьбі з домашнім насиллям на фоні наших реалій. Дивимося далі. У Німеччині знаходиться 450 притулків для жінок. Адреси засекречені у цілях безпеки. Безпеку ми намагаємося гарантувати таким чином, що наш будинок максимально захищений від сторонніх поглядів. Пішоходи чи люди, які проходять повз, не мають можливості зазирнути і подивитися, що відбувається у дворі. В Україні, для прикладу, таких гуртожитків усього 42. Але на відміну від закордонних притулків, наші безкоштовні. У тій самій Німеччині проживання однієї особи вартує 8 євро. Частково нас фінансує федеральна земля Бранденбург. Також ми отримуємо гроші від міста, а ще нас частково фінансує сусідній земельний район. Оскільки там немає жіночого будинку, тож вони фінансово підтримують нас. Але у Бундестагу зізнаються, цих притулків катастрофічно їм не вистачає. Приблизно 100 тисяч жінок щороку шукають захисту у таких притулках. Це жінки, які потрапили в скрутну ситуацію. Наявні притулки кожного року відмовляють у прийомі приблизно 15 тисячам жінок. Це висока цифра, подумайте, 15 тисяч жінок у порівнянні зі 100 тисячами жінок. Якби у нас було більше будинків і більше інформації про них, то за захистом зверталося б набагато більше. Сказати, що в Україні цим питанням не займаються, теж не маємо права. Адже у січні цього року вступив у дію новий закон про протидію домашньому насильству. Закон став більш пріоритетним щодо захисту прав постраждалої особи. Тепер міри щодо кривдників стали більш жорсткішими. Терміновий заборонний припис, який видається Національною поліцією України. Це обмежувальний припис, який постраждала особа може отримати в судовому порядку. Це постановлення кривдника на облік кривдників, і також це проходження кривдником спеціалізованої програми для кривдників для того, щоб змінити так його поведінку і працювати з його агресією. Цей припис змушує домашнього тирана виїхати з родинного приміщення строком до 10 діб. Перше, зобов'язано кривдника залишити місце проживання, перебування разом з постраждалою особою та заборона там йому знаходитися. Це заборона розшукувати постраждалу особу, це заборона спілкуватися з постраждалою особою. Але сьогодні цей припис фактично не діє через те, що у поліції немає бланків. Новий закон звернув увагу і на дітей. Якщо дитина є свідком або очевидцем випадків насильства, яке стається, домашнього насильства, вона автоматично є постраждалою особою. А вже із січня 2019 року домашнє насильство буде криміналізоване. Домашнє насильство, яке буде вчинятися систематично, буде каратися вже відповідно до Кримінального кодексу України. Важливо, що з новим законом кривдник буде притягнутий до відповідальності, навіть якщо змусить свою жертву забрати заяву з поліції. Навіть якщо спочатку особа напише заяву, а потім вмовляннями або там під тиском, маніпулюванням, вона захоче її забрати, справа вже не закриється. Але вже сьогодні у наших реаліях працює цілодобова національна гаряча лінія. За коротким номером 116-123 вам зможуть надати першу допомогу. Більше того, в Україні є благодійна організація «Ластрада» та соціальні притулки. В Україні працює понад 50 мобільних бригад соціально-психологічної допомоги. Головне там вчать зрозуміти, коли б'є, не означає, що любить. Психологічні дослідження говорять про те, що жертва може до 7-8 разів повертатися до агресора. Якби Олена не терпіла, ані вона, ані її дитина б так не постраждали. Не зволікайте, адже вже завтра може бути пізно. Дуже добре, що в Україні тепер теж є закони, які можуть захистити родини від нелюдів в обличчі чоловіків. Головне, щоб вони працювали та працювали жорстко, так, щоб ті, хто прикладає руки до жінок та дітей, залишалися без них. З вами були секретні матеріали. Зустрінемось завтра о 19:20. Не пропустіть.